Ось ці зарості на воді – це водяний горіх, або як його ще називають – ругульник. Рослина щільно встелила 14 кілометрів київського водосховища, нагадує місцями більше болото. Водяний горіх не пропускає кисень і промені сонця, тому під ним – мертва вода. Тут не живуть жодні живі організми, розростається рослина доволі швидко. Має такий довгий стовбур. Зверху в нього формуються листові пластинки. Він зараз цвіте, закладає нові плоди. Одна така рослина продукує від 10 до 15 горішків, які потім зберігають здатність до проростання протягом 40 років. Через це промисловий вилов риби значно зменшився. Приблизно на третину, підраховують Держрибагентстві. Лящ. Вона нерестує на мілководдях і плітка. Тепер риби взагалі немає, де утворилася суцільна ковдра з цього водяного горіха. Приблизні втрати – це 20 тисяч тонн щороку. Для порівняння, 20 тисяч тонн риби виловлюється по всьому Дніпровському каскаду за один рік. Водяний горіх розростається не лише тут, а й на інших водоймах по всій Україні. Утім, на Київщині найкритичніша ситуація. Канівське водохранилище, Кременчуцьке водохранилище – це в першу чергу природне нерестилище. Цю рослину на українських водоймах вивели штучно ще у 80-х роках задля експерименту. Утім, щільно-водяний горіх став рости кілька років тому. Ситуацію погіршує ще й спека та викиди нечистоту воду. Горіх необхідно знищити, кажуть рибалки. Однак зробити це забороняє закон. Рогульник охороняється червоною книгою від 2006 року. Єдиний метод боротьби з ним, переконані рибалки, це позбавити його статусу червонокнижного. Є така лайт-версія, да, біологічна меліорація, зариблення рибами, які поїдають. Проблема в тому заключається, что видов, которые бы целенаправленно поедали чилим, просто нет. Поэтому только механическое удаление на участках, на секторах. Рибалки кажуть, якщо Інститут ботаніки імені Холодного все ж ухвалить рішення і виключить водяний горіх із червоної книги, за кілька років риба може повернутися. А саму рослину можна використовувати у фармацевтиці, як це роблять у Китаї та Індії. Рогульник допомагає боротися з нежиттю, адже він багатий на білок і мінеральні солі. Діана Караульна, Василь Дмитрієв, 5-й канал.